Фракція Народного фронту минулого тижня звернулася до Конституційного суду з поданням про визнання таким, що не відповідає Конституції України, указу президента Зеленського про розпуск Верховної Ради восьмого скликання та призначення позачергових виборів. Таким чином, подання вже в Конституційному суді. І саме Конституційний суд стає гарантом Конституції. Шановні судді Конституційного суду, на вас відповідальність. Країна чекає на рішення. Яким воно буде? Чи воно відкине Україну в задушливі часи Януковича, у правове безчинство і знущання над законом? Чи стане утвердженням демократії і законності в Україні? Ми віримо у рішення чесне, відповідальне, справедливе, виважене з бездоганним дотриманням норм основного закону. Аргументи нашої політичної команди суто юридичні. Коаліція існувала до 17 травня. Юридичний факт розпаду коаліції був зафіксований заявою фракції Народного фронту і оголошенням відповідної заяви з трибуни Верховної Ради. Саме тому ми наполягаємо, що указ про розпуск є брутальним порушенням чинної Конституції. Звертаємося до Конституційного суду із закликом невідкладно розглянути наше подання у строк до 30 днів. Указ президента був виданий виключно з політичною доцільністю. Водночас Конституційний суд повинен керуватися Конституцією і захищати її. Ми закликаємо суддів Конституційного суду не допустити тиску на себе. Це вже було в історії України, коли КС змінив Конституцію України без волі парламенту і народу. Це рішення стало провісником революції гідності. Бо наруга над Конституцією привела до одноосібного захоплення влади Януковича. І люди вийшли проти свавілля диктатури, корупції і за свою свободу. Дочасні вибори не мають юридичних підстав у розумінні законодавства України. Це наша юридична оцінка.